Тим часом Латвія повертає призов до армії, щоби стримати Росію від вторгнення в Європу. Про це заявив міністр закордонних справ України Крішєніс Карінч. Служба у війську стала обов'язковою на початку січня, і також віднині всі чоловіки, громадяни Латвії віком від 18 до 27 років, мають відслужити в армії. Стосується це й тих, хто живе за кордоном. Ну а на тих, хто відмовиться від служби у війську, чекає штраф чи навіть арешт. За словами міністра, посилення оборони зараз посилає сигнал Росії про те, що бази Латвії і її європейських союзників прикриті.